Ну а далі про тих, хто нещодавно звільняв села Донеччини. Саме завдяки їм наш прапор зараз майорить в Урожайному, Макарівці і Старомайорці. Аеророзвідники 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Остроградського. Про те, як іде контрнаступ і як готуються до наступних завдань, розказали нашій Марині Асмоловій. Далі ексклюзивні кадри. На цих кадрах морпіхи остроградці проводять зачистку від залишків російських окупантів у звільненому селі Старомайорське, що на Донеччині. Давай, побистрий код роботи. Виход! Слава Україні! Погнали! А це вже кадри з розвідувального безпілотного апарату наших захисників з Урожайного. Село важливе тим, що прикриває лівий фланг наступу українських військ і разом із Старомайорським дає можливість сформувати досить великий плацдарм для подальшого просування до Азовського моря. Ось так під вибухи касетних боєприпасів окупанти тікали з Урожайного у напрямку населеного пункту «Завітне бажання». Урожайне звільняли бійці 35-ї окремої бригади морської піхоти разом з іншими підрозділами Сил оборони України. Вони майстерно ліквідують окупантів та знаходять ворожу техніку. Разом із аеророзвідниками 35-ї бригади ми зараз їдемо на бойове завдання на ось такому хамері. Це бронемашина. Ним наші військові дістаються до бойових позицій і евакуюють поранених. Розбиті будинки та дороги так нині виглядають звільнені населені пункти Донеччини. Лінія фронту близько, тому без армійського всюди хода не обійтись. Хамера доволі неплохая защита від осколків. И очень высокая проходимость. В буквальном смысле я уже ездил на нем около 3 месяцев. В любую погоду ездил. И я его сравнил по проходимости как БТР. Сергій – оператор БПЛА. Разом із побратимами він дронами відстежував та нищив окупантів у Старомайорську та Урожайному. Я тобі казав? Бої були настільки складними, що морпіхи втрачали декілька десятків БПЛА. За весь час десь пташок 20. У рашистів дуже сильний реп. Большое спасибо волонтерам, волонтерським організаціям, що нам знаходять ці птички, без яких, наверное, ні одно би село не взялось. Безперервний відеонагляд – так звана карусель, коли дрони вилітають по черзі і відстежують піхоту ворога. Це дає можливість бачити окупантів цілодобово. Таку тактику аеророзвідники застосували, коли звільняли населені пункти Донеччини. Одне із головних завдань було виявити мінні посадки і цим зберегти життя нашій піхоті. Так морпіхи діяли в Урожайному. Нашли два ряди мін і та дорога, по которой мы должны были заезжать этим же дроном, благодаря скиду, скинули на противотанковые мины, мы поскидывали ВОК-17, уже переделанный. Таким образом мы разминировали. Нове завдання аеророзвідників – знайти ворожу радіовежу та відпрацювати по ній ударним дроном. Перед тем, как техника подъезжает, они ее видят и начинают обстрелы. Некоторая техника попадает под эти обстрелы. И тяжело доставить пехоту. Налагодити зв'язок та підняти пташку. Для кращого результату дрон «Камікадзе» коригує ще один дрон-розвідник. «Мавік» уже над целью держится и ждет, а «Камікадзе» еще корректирует, куда лететь «Камікадзе» с какой стороны. И фиксирует уже сама ураження. Завдання виконане. Із запеклими боями наші захисники продовжують просуватись вперед. З Донеччини Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.